Доброго ранку, 6.45, до вашої ваги перші факти вівторка, 14 січня, у студії Юлія Сенек. Семеро людей із опіками у лікарні, ще трьом надали допомогу на місці. В Укропі ледь не потонула маршрутка, тролейбус та нижні поверхи одного з найбільших в Україні торгівельних центрів Ocean Plaza. Такі наслідки прориву тепломережі, що стався напередодні увечері у Києві. Гарячою водою залило вулицю і підземний перехід. Користувачі соцмереж поширювали відео, як охоронці виводять з торгівельного центру відвідувачів. На місце виїхали аварійні служби та рятувальники. Відкачували воду і виносили людей з окропу. Прибув на місце заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Він заявив, що ситуація позаштатна. Ця тепломережа не найстаріша у столиці 87-го року. Водночас, загалом у місті 80% тепломереж зношені. Асфальт і ґрунт на місці події зніматимуть для ліквідації пошкодження, а будинки, що вимушено опинилися без тепла, перепідключатимуть до інших мереж. Пішло наводнення сильне сюди, на трасу. Я побачив цей туман, наводнення, бачу людей почали вигонити, столкновення почалось тут велике над трасою. Швидка стояла, ну там, я думаю, що жертв не повинно було бути, тому що провалилось тільки заднє колесо. І пасажири, я думаю, що мали змогу вийти через передні двері. Перше тіло українця із збитого іранцями пасажирського літака вже ідентифікували, повідомляють ЗМІ. Це один із пілотів. Особи решта 10 наших загиблих співвітчизників українські експерти планують підтвердити до кінця тижня. І одразу по тому тіла заберуть на батьківщину. На це в аеропорту Тегерана спеціально чекає літак. На сході країни ворог і далі обстрілює наші позиції. За добу окупанти 4 рази порушували режим припинення вогню на Донбасі. 30 мін ворог випустив по опорних позиціях Збройних сил України поруч із Оріховим. Ще кілька мін у районі Новотошківського, Зайцева і Луганське. Терористи обстріляли з гранатометів і кулеметів. Наші захисники кажуть, обстріли найчастіше починаються увечері та вночі. Дуже весело. Починаючи з 23 до 4 утра. Такі салюти будуть. Ти кажуть. Настоящий режим тиші. Стріляли всього, чого могли. Головного податківця Одещини зловили на пропозиції хабара. Як повідомили в НАБУ, виконувачка обов'язків Державної податкової служби Одеської області торік у грудні спробувала дати 25 тисяч доларів одному з чиновників місцевої прокуратури. Таку суму пропонувала йому щомісяця. За це прокурор мав покривати той факт, що підприємці сплачують данину податковій. На відео, опублікованому НАБУ, чиновниця пояснює, що половину від певної суми щомісяця надсилає до Києва. А питання з іншими регіональними правоохоронцями уже вирішила. Тож, як свідчить сайт ДПС, очолює службу в області Наталія Чеботарьова. На посаді вона лише кілька місяців, з вересня минулого року. Керівництво Державної податкової служби Одещини відсторонило від роботи та оголосили про масштабну перевірку центрального апарату служби і територіальних органів. Небезпечний дим від лісових пожеж оповив австралійське місто Мельбурн. Жителям рекомендують не виходити на вулицю без особливої потреби та не відчиняти вікон. Через погану видимість на дорогах водіїв просять бути особливо пильними, а також не користуватися кондиціонерами. Через забруднене повітря скасували кілька спортивних змагань. Нагадаю, ліси масово горять в Австралії вже кілька місяців. Через них загинули 28 людей і тисячі опинилися просто неба. Жодного натяку на зиму. В Україні і далі зберігається доволі аномальна для січня погода. У всіх регіонах синоптики обіцяють лише плюсову температуру. На заході країни стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 6. Щоправда, вночі все ж таки невеличкі заморозки. На ґрунті очікувати варто. Схожа синоптична картина і в інших областях. Лише жителям Сходу варто сьогодні мати з собою парасольки. У день там обіцяють мокрий сніг з дощем, зокрема на Сумщині і Харківщині. У столиці без опадів у день від 3 до 5 градусів тепла.